До нас звернулися і нас покликав, якщо я не помиляюся, проректор, да, Свирко. Він звернувся два дні назад із заявою по відношенню до правого сектора, в якій він звинуватив правий сектор Закарпаття у якомусь тиску, у загрозах, там, чуть ли не вплоть до фізичного знищення. Сьогодні вночі повернувся і вже сьогодні зранку ми прийшли на прийом до виконуючого обов'язки ректора дізнатися, в чому саме, ну, взагалі, чим аргументована така невмотивована агресія його по відношенню до правого сектору. То є перше. І друге питання, нас цікавить, чи це дійсно позиція керівництва УЗНУ, як він зазначив у своїй заяві, чи це його особиста позиція. А правий сектор погрожував ректору? Ні, правий сектор не погрожував. Ми його чекаємо дотепер, да, той смітник його чекає також. То є трибуна, з якої він може зробити свою заяву. Хто виламав двері? Я особисто, коли я зайшов, вони вже були в такому стані. А якщо відвідувачі просто, чому вони в масках, чому ховають обличчя? Серед наших представників є в тому числі і студенти УЗНУ.